бригади. Околиці Борівського в селі Бунт. 200 людей прямують до пересувної сейсморозвідувальної бази. Між жителями розлетілися чутки, що експедиція шукає дрібні порожнини з газом. Проти газових вишок, проти добичі газу в нашому регіоні. Зараз ось ці машини проводять геологорозвідку. На загальносільському зборі люди розповідають, нині газ видобувають із 4 свердловин, розташованих за кілька кілометрів. Місцеві жаліються, село і так ніби час від часу підскакує. Гідроудари тут роблять. Води не буде, нічого не буде. Як? В хаті невозможно сидіти. У дітей пішла, в одну кров з носа, другий пригає. Це не розказують, що толчки маленькі, а толчки такі йдуть, що хата труситься. Жителі скаржаться, цього разу блакитне паливо шукають прямісінько на подвір'ях, у городах і під курниками. Теж щось підривають. Воткнули палку, тому що тут були кабеля, мабуть, з якимось оборудованням. Тут бух, ну, що, ми ж не знаємо, що вони робили. Тут машина їздила, большая та сама. Ну, коротше, творили, що хотіли. Місцеві обурюються, адже дозволу заходити на приватну територію вони не давали. Вони пройшли, проміряли цим прибором своїм, мабуть, як їм правильно. От у нас, ось тут, ось для сарайчика поставили. Потім, ми потім вже побачили в родительському дворі теж. І пішло по прямій. А що не хотіли? Такі роботи в селі намагалася провести державна геофізична експедиція. Кажуть, тільки збирають геологічну інформацію. Після того, як люди заблокували 20 автомобілів, із спеціалістами довелося поїхати геть разом із обладнанням. На перемовини повернулася делегація. Посилаються на дозвіл військово-цивільної адміністрації та державну програму. Ми понесли великі убитки, тому що потрібно було все убрати, що ми положили свої кабеля. І машини відгнати обратно. Ми госорганізація, ми нічого не нарушаємо. Ми отримуємо всі розрішення, всі согласування. Замовник дослідження – приватне підприємство. Стверджують, мають усі дозволи від держави і обіцяють відшкодувати людям збитки, коли щось трапиться. Ми завірили людей, їх опасіння, що буде з їх частними землями. Ми завірили, що ніяких геологорозвідувальних робіт, зв'язаних з нарушенням нідрів і поверхностного слою землі, без їх согласия зроблено не буде. У сільській раді побоювання жителів не розділяють. Люди намагаються розібратися, хто давав розрішення на сейсмічну розробку, хто давав розрішення на бурення скважин. Люди хочуть зрозуміти, вони господарі землі своєї, чи є Всевишні якісь? Поки не буде передана земля Боровському сільському совету, нічого не робити не будуть, тому що люди проти цього. Газовики нині щодня їздять до села та переконують людей, аби отримати дозвіл на видобуток блакитного палива. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал Донбас.